Вечір добрий. На календарі вівторок, 24 листопада. Інформаційна служба телеканалу «Миколаїв» знайомить вас із подіями другого робочого дня тижня поточного. В студії Павло Москальов. Вітаю вас. І про головне насамперед стисло. Урочисте засідання першої сесії новообраної Миколаївської міської ради. Олександр Сінкевич складає присягу міського голови, а депутати отримують посвідчення і нагрудні знаки. Поверніть заводчанам зароблене. Працівники заводу імені 61-го комунара пікетували будівлю обласної державної адміністрації. У Миколаєві презентовано програму електронного уряду. Ну а тепер про це та інше більше. Учасники блокади окупованого Криму ставлять умовою допуску до ремонту лінії електропередач розріз дротів, по яких електроенергія може надходити на півострів. Про це повідомив на прес-конференції тимчасово виконуючий обов'язки директора «Укренерго» Всеволод Ковальчук. За його словами, в даний час ця вимога буде обговорюватися з представниками профільного міністерства та силових структур. Нагадаємо, 20 листопада на Херсонщині підірвали дві електроопори, якими до Криму подають світло. 22 листопада надійшло підтвердження, що півострів повністю відключений від електропостачання. Про події на Херсонщині репортаж наших колег із телерадіокомпанії «Скіфія» з місця події. Внаслідок підривів були пошкоджені ЛЕП 330 кВ «Мелітополь», «Джанкой» і ЛЕП 220 кВ «Каховка», «Титан». Жителі всіх районів Херсонської області отримують електроенергію. Незважаючи на підрив опор, лінії високовольтних передач, що йдуть до Криму. Ми зараз компенсуємо альтернативним видом джерел щодо забезпечення себе електроенергією. Це ті вітряки, які розміщені на зоні присивання, вони зараз працюють на повну потужність. Таким чином, та недостача, яка мала бути щодо енергозабезпечення Чаплинського району, ми компенсуємо повністю її вітряками. Два райони Херсонської області, які раніше отримували електроенергію від підстанції «Титан», що перебуває в Криму, переведені на інші підстанції. Схема стала менш надійною, оскільки немає резервної лінії. Але споживачі отримують електроенергію в необхідному обсязі, зазначають енергетики. Поки ремонтні роботи не ведуться, спеціалісти лише оцінюють збитки та ступінь пошкоджень. Без світла на окупованому півострові залишається понад 1,5 мільйона людей. В любом случае никто отсюда не уйдет. Вы прекрасно видели, что крымско-татарский народ, ну конечно, при поддержке наших украинцев, в любом случае мы выдержали атаки правоохранительных органов. Конечно, опять же, это все была состыковка власти некрасивая, просто людей столкнули лбами. Вот. Ну, в моем видении этого процесса. Отсюда мы не уйдем в любом случае и будем всячески делать все возможные меры абсолютно, пока Крым не станет Украиной. За фактами подій у Херсонській області та підриву ЛЕП поліція порушила кілька кримінальних проваджень. Одне з них відкрито за фактом умисного пошкодження об'єктів електроенергетики. Ще два – за заподіяння тілесних ушкоджень двом працівникам поліції. Крім того, відкрито кримінальне провадження за перешкоджання професійній діяльності журналістів. Правоохоронці встановлюють обставини подій. Поки активісти зізнаються, що самі не знають, що їм робити далі. Ситуація може прояснити засідання Меджлісу кримсько-татарського народу. Але зараз ремонтні роботи не ведуться і постачання електроенергії в Крим припинено. Андрій Усов, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». 24 листопада відбулося урочисте засідання першої сесії новообраної Миколаївської міської ради 7-го скликання. Олександр Сінкевич склав присягу міського голови, а депутати отримали посвідчення і нагрудні знаки. До нового складу Миколаївської міської ради увійшли 54 депутати. Це майже наполовину менше, ніж у попередньому скликанні. Вони представляють 4 політичні сили – «Опозиційний блок», «Самопоміч», «Наш край» і БПП «Солідарність». Усі склали присягу депутата міської ради. Їм було вручено посвідчення і нагрудні знаки. Окремі з них виходили під вигуки «Ганьба» від присутніх у залі громадських активістів. За результатами волевиявлення миколаївців, обраним міським головою визнано Олександра Сінкевича, який приступив до виконання своїх повноважень. Усі присутні в залі вітали його оплесками. Новообраний міський голова також склав присягу. Я, Сінкевич Олександр Федорович, вступаючи на посаду міського голови та усвідомлюючи всю високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян,
сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Олександру Сінкевичу вручено посвідчення, нагрудний знак і символічний ключ від міста. Міський голова подякував членам міськвиборчкому, а також своєму попереднику Юрію Гранатурову і екс-секретарю міськради Валерію Калашнікову, вручивши їм почесні відзнаки міського голови. Слова вдячності Юрію Гранатурову висловив і голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков, після чого привітав новообраного міського голову і депутатів. У вас великий кредит доверие николаевцев. Вам будет очень сложно, потому что впереди у нас очень много реформ и программ. Я призываю вас создать коалицию демократическую, проукраинскую, не партий, не фракций, а депутатов. І тоді наш город і область будуть розвиватися. Відповідно до законодавства, міському голові Олександру Сінкевичу присвоєно третій ранг посадової особи місцевого самоврядування. Під час урочистого пленарного засідання він подякував за візит представникам релігійних конфесій і попросив у них благословіння. Щоб ми всі вместе, і ви зі своїми прихожанами, помолились и попросили у Господа мудрости и сил для новоизбранной городской власти в ее деятельности, а также за мир в Николаеве и всей Украине. Благодарю вас. Закриваючи пленарне засідання, міський голова Олександр Сінкевич запросив керівників депутатських фракцій у міській раді на зустріч, яка відбулася у відкритому форматі. Тетяна Гуменна, Артем Белівов, телевізійні новини Миколаївщини. А тим часом працівники заводу імені 61-го комунара знов пікетували будівлю обласної державної адміністрації. Кажуть, їм не виплачують зарплатню вже протягом року. Останній з великих суднобудівних заводів, котрий все ще залишається в державній власності, більше того, входить до концерну «Укроборонпром», вже не один рік нагадує валізу без ручки. Може й добре, що держава його не кинула, тобто не продала під будівництво котеджів на березі річки в центрі Миколаєва. Але водночас забезпечувати підприємство замовленнями і опікуватися колективом теж не хоче. Людям не виплачується заробітна плата вже год. Тому у людей ясна проблема серйозна. Без заробітної плати люди з сім'ями своїми жити не можуть. Не можуть платити за квартири, не можуть забезпечити собі проїзд, не можуть кушати. Потому что не за что. Поэтому мы пришли здесь поговорить с областной администрацией, по мере их возможностей и согласно закону, чем они нам могут помочь. Перше, про що просять пікетувальники – посприяти у тому, щоб на рахунки заводу не накладався арешт. Це, мовляв, сталося вже вчетверте за останні півтора місяці. Логіка зрозуміла. Лише діюче підприємство може заробити собі гроші, в тому числі на погашення заборгованості перед власними працівниками. Обща сума задовженості на сьогоднішній день – 18 260 тисяч 114 гривень. Плюс текуща заробітна плата за октябрь составляє 2 676 тисяч з половиною. Итого 22 232 тисячі 800 гривень. Пікетувальники кликали голову облдержадміністрації, але до них вийшов його перший заступник. Микола Романчук, співчуваючи заводчанам, констатував, що обласному керівництву бракує повноважень і важелів для вирішення проблем колективу найстарішого миколаївського підприємства. Ці питання погашення задовженості по заробітній платі вирішує «Укроборонпром». И в этой ситуации это все необходимые документы, в том числе письмо, которое вы сегодня обратились, мы такое письмо подписали непосредственно сегодня в адрес Романова Романа Анатольевича. Ну когда это все решится? Значит, письма читают, на них отвечают. И в этой ситуации такое же письмо сегодня ушло по отношению к выдачи заработной платы и по отношению к руководству, которое есть на заводе имени 61-го комунара. Федір Бондар, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
А ще майже 10 років поспіль міська влада не може вирішити проблему працівників розформованого ринку на перетині проспекту Жовтневого та вулиці Космонавтів. Підприємці, які займалися реалізацією товарів, там змушені вести торгівлю просто з тротуарів, тобто незаконно. Чому виходу із кризи досі не знайшли? Дізнавалась наша знімальна група. Щонайменше раз на місяць на кожного із цих підприємців складають адміністративні протоколи та виписують штрафи у розмірі 51 гривні. Але рейди за участі представників районної влади, міліції та податкової ніякого зрушення не приносять. Я плачу налог, я плачу пенсійний фонд, я плачу грузчика, я плачу охрану, я плачу оренду склада. Прийшла до мене директриса ринку, говорить, мені там треба на... Сдавай в лабораторию, сдавай и так далее. Есть закон Украины о готовой продукции. Колбаса не подпадает. Колбаса у меня есть ветеринарное свидетельство. Мы хотим, чтобы нам построили рынок. Постройте вдоль дороги крытый какой-то рынок. Понимаете? Здесь доступно и людям доступно, и нам доступно. Мы выполняем продовольственную программу. Раніше ринок розташовувався із іншого боку вулиці, навпроти житлового масиву. Тоді підприємці, окрім загальних податків, платили і ринкові збори. Але згодом торгівельні павільйони розібрали, а територію загородили. Зараз її використовують в якості сміттєзвалища. І це при тому, що відсутність нормального ринку приносить головний біль і владі, і місцевим жителям. Мухи на окнах і в декабрі місяці. Собаки, значит, кормятся с этих обрезков мясных и рыбных, которые продаются под окнами. Потом они в ночное время все уходят на территорию двора. Естественно, они стаями обитают. І во двор ні дітям, ні взрослим вийти невозможно. Згідно з генеральним планом, на цій території ще 8 років тому повинні були побудувати ринок. Навіть намалювали паркан. На цьому, власне, справа і стала. Є пропозиція вийти з городськими властями, отведення цієї території для нормального соціального ринку для звичайних громадян. І тоді питання, я думаю, зі стихійно торговим по собі вирішиться, так як люди перейдуть туди. Проте це робота не одного дня. Представники громадського об'єднання зізнаються, що для створення ринку потрібно отримати купу дозвільних документів, а потім ще й дочекатися рішення сесії міської ради. І це у тому випадку, якщо власник землі дозволить. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Близько 1200 державних послуг існує сьогодні в Україні. Всі вони в подальшому перейдуть в електронну форму, що передбачено проєктом електронного уряду. Розповісти про державні сервіси нашої області без хабарів та бюрократії зголосився IT-волонтер Дмитро Добілет. Він приїхав до Миколаєва з робочим візитом. Перед тим, як презентувати миколаївцям проєкт електронного уряду, Дмитро Добілет зустрівся з новообраним миколаївським міським головою Олександром Сінкевичем, щоб обговорити питання ефективної співпраці. Я, зі своєї сторони, обезпечу максимальну прозрачність і доступність процесів для тих волонтерів, які вже внедрили в життя міста цивілізовані методи роботи. Благодарю. За словами Дмитра Добілета, основна мета електронного уряду – боротьба з корупцією, підвищення ефективності держапарату та підвищення комфорту громадян. Ключова причина, чому ми це робимо, це боротьба з корупцією. Це боротьба з вот цими компаніями-прилипалами, які офіційно або неофіційно знаходяться рядом з госорганами. Это борьба с вот этими решалами, дядечками, такими чудесными, пузатыми, которые встречают вас у входа и намекают, что через них будет решить все гораздо быстрее и надежнее. Зауважимо, що Миколаївська область не так давно посідала передостаннє місце за індексом сприяння корупції. Проте на даний час знаходиться посередині таблиці. На думку Дмитра Добілета, запровадження електронних послуг у регіоні не становить суттєвих перешкод. Запустить услугу, практично любу услугу, це не просто, а дуже просто. Для того, щоб скористатися послугою, чи це реєстрація авто, місця проживання, оформлення паспорта чи субсидії, достатньо підтвердити свою особу за допомогою електронного підпису або ж сервісу BankID. Коли ви відкриваєте рахунок в тому чи іншому українському банку, то по законодавству ви повинні прийти в цей банк очно, в це відділення, показать паспорт, показать ИНН, и фактически банк выполняет функцию вашей идентификации.
Під час зустрічі Дмитро Дубілет відповів на запитання миколаївців та надав основні поради для успішного запуску електронного уряду на Миколаївщині. За словами ІТ-волонтера, перед стартом проєкту необхідно спілкуватися з чиновниками, переконуючи їх в необхідності запуску електронного уряду. Крім цього, налагодити комунікацію зі ЗМІ, публікувати інформацію в соцмережах та проводити прес-конференції. А вже після запуску проєкту розпочнеться справжня боротьба з корупцією. Анна Бурейко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Презентація проєкту «Відкритий суд» відбулася сьогодні в Миколаєві. Він дозволяє громадськості брати участь у контролі судової гілки влади. В рамках заходу координатори представили програму, основні ланки роботи та перспективи. Навесні 2015 року у законодавстві України відбулись деякі зміни, які дозволяють будь-якому громадянину, присутньому в залі судового засідання, здійснювати фіксацію процесу без дозволу суду. На цих правових засадах і виникла ідея проєкту «Відкритий суд», завдяки якому відбувається розгляд цивільних, кримінальних, адміністративних справ, які набули резонансного значення для суспільства. Основною метою проєкту є забезпечення громадянам права на справедливий суд, що ґрунтується на принципах гласності та відкритості процесу. Ми саме налаштовані не на те, щоб ми люстрували суддів або бросали їх до смітників. Ні, це не наша задача, в даному випадку не наша ціль. Наша задача – це суспільний контроль за здійсненням правосуддя, тому що кожна людина в Україні, яка живе, вона має своє право знати свої права і вона має своє право на правосуддя, закон на правосуддя в Україні. У Південному регіоні проєкт розпочав свою діяльність у жовтні поточного року. Зокрема, в Одесі вже було відзнято 20 судових засідань у всіх районних судах міста. На даний час існує інтернет-портал «Відкритий суд» та інтернет-сторінка в соціальній мережі Facebook з одноіменною назвою, де будь-хто може подивитися відео судових засідань чи коментарі практикуючих правників щодо їх правомірності. Також на цих інтернет-ресурсах можна звернутися по допомогу або вступити до лав волонтерів. В Одесі на даний час ми маємо близько 5 волонтерів, які у нас працюють на постійній основі, а також до нас приходять люди, які мають змогу у нас пройти практику і також отримати знання, які їм необхідні. Взагалі це в основному студенти юридичних вузів, які зараз з нами співпрацюють. Я думаю, що з числа волонтерів, які долучаться до цієї громадської ініціативи, ми виберемо на місці ініціативних молодих людей, які будуть здійснювати координацію, не керування, а саме координацію цього проєкту. На захід були запрошені студенти вищих навчальних закладів Миколаєва, учні юридичного ліцею Миколаївської міської ради, а також студенти та викладачі Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Педагогічні працівники взагалі і вчителі правознавства, зокрема, мабуть, як ніхто, мають володіти інформацією і доносити цю інформацію до усього загалу громадськості, батьківства і учнівська, якими мають бути суди в Україні. На даний час координатори проєкту вже ведуть переговори про підписання угоди з університетами Миколаєва щодо співпраці та участь студентів юридичних факультетів у проєкті. Катерина Лисюк, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Миколаївському інформаційно-освітньому прес-клубі «Перехрестя» благодійна організація «Подолання» підбила підсумки проєкту «На волі я громадянин», організованого за підтримки Фонду розвитку демократії при посольстві Сполучених Штатів Америки в Україні. Незважаючи на те, що проєкт, який тривав з березня цього року, завершився, організація продовжує надавати юридичні послуги колишнім засудженим. Найчастіше вони звертаються за допомогою в отриманні громадянства, відновлення документів, пошуку роботи та житла. В рамках цього проєкту за 9 місяців к нам обратились, у нас були телефони гарячої лінії, обратилось нам порядка 900 чоловік по різним питанням. Також на базі організації відкрита приймання Української гельсінської правозахисної групи, що безкоштовно надає юридичні послуги. За допомогою до організації звертаються і чимало переселенців. По нашим, так скажемо, непровіреним даним, це зі слов наших же ж, опять же, клієнтів, около 1500 чоловік, це бувших жителів Донбасу і Криму. Это которые находятся на территории Николаева и Николаевской области, и которые пытаются как-то себя реализовать в этой жизни.
Проведення таких прес-конференцій має на меті привернути увагу місцевого самоврядування до проблем колишніх ув'язнених та переселенців, аби в подальшому підтримати роботу неурядових організацій у цьому напрямку, як це функціонує в Полтаві та Львові. Але найголовніше, на думку волонтерів, на такі ініціативи має бути політична воля. Анна Бурейко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. «Мамо, для чого я на цьому світі?» Ось це зворушливе запитання стало назвою фотовиставки дитячих фотографій молодого фотографа Катерини Янчук. А назвати експозицію саме так спонукали герої фото. На світлинах, розвішаних у виставковому залі міського палацу культури і мистецтв, можна побачити 80 дитячих історій. Стільки фото вирішила представити широкому загалу студентка 6-го курсу Чорноморського державного університету імені Петра Могили Катерина Янчук. Позували їй маленькі вихованці міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Цвєтік-сіміцвєтік». Щирі дитячі посмішки, сяючі оченята. Не хочеться думати, що на фото діти з інвалідністю. Такої відкритості фотограф змогла добитися лише завдяки дружбі з цими дітьми і жодного фотошопу. Допомагало мені те, що я їх знала ще з дитинства. Я їх знала ще, коли вони ходили до школи, так же, як коли і я. Це були мої і однокласники. Це ті діти, з якими я ходила разом до басейну «Водолій», коли була така програма інтеграція дітей з межами здоров'я та звичайних дітей. І вони мене знали, і під час цього спілкування гри ми намагалися зробити це і фотографували їх. Ідея зробити фотовиставку, коли світлин накопичилося багато, виникла несподівано. Ми робили, коли ремонтували актовий зал, там маленький на першому поверсі. Після цього зробили невелику фотовиставку, яка місцева там. І після того, як вони висіли там, ці фотографії, люди дивилися, батьки дивилися. І Анна Семенівна, в принципі, виходила з такою ідеєю, давайте зробимо її велику, давайте зробимо її красивою. Красивою зробили і роботи вихованців Цвєтіка-Сіміцвєтіка та їхніх батьків. Вишивка, аплікація, плетіння гачком – це не просто хобі, а й арт-терапія. А ще ми побачили, наскільки талановиті ці діти. Вони вразили і відомого миколаївського композитора Олександра Сичова. Розумієте, серед них багато талановитих дітей, котрі прирівнюються. Саме зміст цієї фотовиставки сьогоднішньої Катерини Янчук – це прирівняти цю дитину талановиту до здорової людини. Тому що вони олімпійці, серед них є поети, серед них є багато людей, котрі займають перші місця на конкурсах. Співпраця митця з Цвєтіком-Сіміцвєтіком почала з написання гімну для центру реабілітації, а потім виник задум зробити концертну програму. Триває співпраця і зараз. Зокрема, на фотовиставці було розпочато і благодійну акцію «Добро в твоїх руках», яка завершиться концертом Олександра Сичова до Дня Святого Миколая. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Новини спорту. На полі зі штучним покриттям центрального міського стадіону відбувся фінал традиційного турніру пам'яті відомого миколаївського футболіста і тренера Олександра Патрашка. Змагання були організовані ініціативною групою друзів та вихованців тренера. Кубок щорічний та проводиться вже вчетверте. Його діти любили, як свого папу, дідуся, от він все віддавав. Тому до нього тянулись діти. І тому не случайно цей турнір проводиться ежегодно. І лично я і мої колеги ніколи об этом не забуваємо. Цього року у змаганнях брали участь 6 команд, що складалися з гравців 2003 року народження. У фіналі зустрілися команда дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Миколаїв» та команда «Освіта» з міста Херсон. У запеклій боротьбі перемогу врешті-решт здобули юні миколаївці. Після завершення матчу переможцям вручали пам'ятні нагороди, а кращі футболісти отримали призи з рук заслуженого тренера України Івана Балана та удови футболіста Наталі Патрашко. Очень признательна всем руководству Федерации Николаевского футбола, руководству школы спортивной нашего стадиона за то, что помнят, за то, что чтят. Сегодня принимал первый раз участие мой внук. Очень тронуто вниманием.
Хотелось бы юным футболистам, воспитанникам нашей школы, чтобы они как бы прибавляли в мастерстве не по часам, а по секундам, и как можно быстрее приобретали тот опыт, то мастерство, которое позволит им играть в командах мастеров. Вітаємо усіх юних учасників турніру та бажаємо здоров'я, цілеспрямованості, високих досягнень і перемог. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Ось такими побачили вівторок, 24 листопада, журналісти телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до завтра і будемо сподіватися, що день наступний принесе нам лише позитивні новини. Бережіть себе. До зустрічі.